Привіт, український Ютуб! З вами знову Деніс Френдлі. І так, сьогодні настав цей день, який всі, ну, більшості моїх україномовних підписників цей день чекали. На кінець сьогодні я переходжу знімати знову на український Ютуб. Ура! Фейрек! Ну, їх не буде монтажа, тому що я не монтажую. Тому монтажа не очікуйте. Монтувати, ну, мені лінь, або я не можу. Ну, коротше, нема коли монтувати, тільки я знімаю відео. Тому замість уявіть, що це спецефекти. Ну, коротше, на кінець я повертаюся на український Ютуб. Річ в тому, що я познімав уже від 2020 року, 1 січня, я сказав, що я перехожу на російський Ютуб, щоб це для того, щоб трошки було попробувати себе на російському Ютубі, попробувати, скільки я переглядів на російському Ютубі наберу, скільки я на українському набрав, скільки я наберу на російському. Думав, що наберу більше. Але вийшло, що менше. Я хотів познімати трохи російською, але це трохи виявилось вже рік, навіть більше, бо тому що вже зараз 2022 рік, а я знімаю від січня 2020 року до тепер, скажем, до грудня 21-го, то вже більше, ніж, то вже майже 2 роки, чи що? Майже 2 роки, так. Майже 2 роки, але сьогодні я переходжу на український Ютуб, і на кінець я буду знімати на українському Ютубі. Це я зробив експеримент, скільки я наберу на українському, скільки я наберу на російському. Хотів познімати українською, потім попробувати на російський Ютуб, познімати на російському і в кінці повернутися знову на український. І подивитися, скільки я переглядів наберу. І так, висновки. На українському Ютубі я набрав 13 тисяч переглядів на Маланці, а на російському Ютубі я набрав всього 3 тисячі переглядів. І це тільки завдяки YouTube Shorts, цій новій функції на Ютубі. Так що, якби не ця функція, я думаю, що на російському Ютубі, ну, максимум 1000 переглядів би мав би. Там ще були якісь відео, вроді, по 1000 переглядів. Чи це кліпи набрав? Ну, треба переглядати ще мій канал. Ну, так, то, коротше, висновок, 3 тисячі переглядів на російському Ютубі. Мало, все-таки на українському більше. Значить, моя аудиторія найбільша україномовна. Тому, друзі, я вертаюся на кінець на український Ютуб. Ура! Але, ну, деколи будуть ще відео, напевно, на російському Ютубі. Ну, діло в тому, що я ще таки хочу ще до кінця попробувати ще познімати на цих Ютуб-шоцах на російській мові. Зможу я ще там набрати ще більших переглядів, чи не зможу? Ну, напевно, ну, треба пробувати, коротше. Але просто деякі у мене відео лишилися недознятті на російському Ютубі, тому вони протягом, ну, скорому часі повинен вийти цей російський ще контент. Тому що я вчора ще хотів зняти 30-го числа, коли ще знімав російський, російськомовний на Ютуб. Коротше, на російській мові, коли я знімав, я ще вчора мав знімати багато відео. Ну, щось там так склалися обставини. Ну, така склалася ситуація, що я не встигну записати. Тому що так сталося, тому я не закінчив вчорашній день і не дознімав багато відео. Тому я вирішив відкласти їх на 10 грудня. І на 10 грудня я дозніму цей контент, але російською мовою. Так як вчора планував російською, так і я його дозніму. І деколи буде ще виходити відео російською мовою. Ну, надіюся, я вам це пояснив. А зараз ми мусимо реагувати. Сьогодні у нас буде реакція на от такі от трубочки шоколадні. Та не знаю, чай буде, не буде. Коротше, буду реагувати на трубочки. І напишіть, як вам ця новина. Раді, що я вернувся на український Ютуб. І чи вам все-таки ліпше, як я розмовляю російською мовою? Пишіть в коментарях. А ми розпочинаємо. Ну що ж, це називається печиво вагове Тоня кукурузна нутеліні. Коротше, Тоня кукурузна нутеліна. А, заставка, давайте, поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на Тоня кукурузна нутеліні. Починаємо. Все, починаємо. Ну, коротше, так, такі справи. Деколи буде контент виходити російською мовою. Ну, знаєте, я просто хочу ще знімати українською і російською мовою. Так як, наприклад,
телевізійні канали, якщо одне шоу вони знімають українською мовою, там розповідають, а деякі телевізійні програми російською. Так само я, що може деколи буде ще російська мова, ну, на російській, так. А зараз на українській, так. Ой, упало. Ну що ж, від 0 до 10, давайте реагувати. Шоколад. Ну, поки що непогано. Мені вже це подобається. Нутеліні, кажуть. Ну, трошки дороге, 31 гривня, ну, але смачно. Давайте. Трошки розучився знімати на українському мові, на український ютуб. Тому що вже більше року знімаю російською, тому такі справи. Але останній раз, коли я знімав українською мовою, на День Незалежності України, я вирішив зняти українською мовою. То відео набрало щось 900 переглядів, майже 1000. Так що вам, напевно, народ подобається більше, як я знімаю українську мову. Добре, ви просили, я вернувся. Україномовний контент отримуйте. Непогано, навіть без чаю це з'їм. Це смачно. Доволі смачно. Це справді смачно, дивіться. Вам зараз покажу. Вже 6 минут. 7 минут. Отакі от палички. Кукурудзяні, всередині шоколад. Мені сподобається. Будемо знімати далі. Так, зйомка йде, іде, супер. Хотів це перевірити. Ну, трошки мені тут незвично для вас, друзі, знімати щось дуже високий стіл, но все-таки щось знімаю, так. Всередині шоколад. Поки що поставлю 8 балів. Непогано. А тепер знову про український YouTube. Український контент. Розумієте? Українська мова, вона така співуча, вона така солов'їна, вона така, ну, дуже така, ну, щира, весела мова, дуже така мелодійна, розумієте? І на ній набагато мені зручніше розмовляти, ніж, наприклад, на тій же російській. Тому що на російській мові, ви самі помічали, що я сплітаю слова, беру україномовні слова, змішую з російськими, і виходила якась каша. Наприклад, відео пензель. Пензлик у нас, це є пензлик, а по-російськи кість. А я говорив, замітно, що з російського ютуба, а я казав, вже змішався, вже привик, розумієте, говорити на російській мові. А я казав не кість, а я казав пензель. І тому змішана була мова. Так що ліпше мені все-таки розмовляти на українській мові. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. І так далі. Добре, доїдаю. Ну, поки що 8 балів, так. Треба мені поспішити. Давайте так. Ще пару штук. З'їм без чаю, потім принесу чай. Без чаю це неможливо з'їсти. Люблю шоколад, смачний.
Смачно? Може, я до кінця поставлю десятку. Дивіться, без чая поки що 8 балів. А тепер я пішов по чай. Обережно, телефон може впасти. Чайочок. Я не знаю, зроблю я собі чай. Зроблю я собі чай. Зараз буду пити. Ну, тому що, розумієте, без чаю це ніяк. Без чаю ніяк. Ой. Ви зараз запитаєтесь, чому я знімаю у своїй кімнаті, а не на кухні. Ну, тому що, ну, я перехожу на українську мову, свято для мене. Ну, знімаю у своїй кімнаті. Вирішив зняти у своїй кімнаті україномовний контент, друзі. Зовсім друга справа. Дуже смачно. Я вже з цією російською мовою, на російському, коли знімав на російській мові, отупів, що трошки деякі українські слова позабував. Хе, буває, але я в житті не спілкуюся російською, тільки на відео з вами спілкувався. Але щось трохи отупів, не знаю. Ну, з чаєм я поставлю десятку, дуже смачно. Просто я зрозумів, якщо мою маланку переглянули 13 тисяч людей, значить все-таки людям більше, у моєму випадку, у моєму каналі, більше людям інтересний українськомовний контент, чим там російський. Ну, це більше, напевно, маланка їм все-таки цікава. Ну, якби, наприклад, я подивився, точно, в Росії же немає маланки, правильно. Ну, наприклад, просто якби я цю маланку зняв на російській мові, я думаю, ніхто би не подивився. Ну, мені так здається, що все-таки українська мова вплинула на це відео. Я так думаю. Можливо, друзі, в наступному році, тому що наступна маланка в наступному році, якщо получиться мені туди приїхати, я зніму для вас куто там п'яту частину чи четверту. Це була третя, та? Четверту частину. Такі справи. Щось телефон знімає. Перевіряв камеру. Добре, нам треба дуже швидко їсти. У мене ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім паличок. Чарівні палички. Алаказам. Чи як то там? Гаррі Поттер, я не пам'ятаю. О, у мене ще окуляри. Дуже би під... А, не підійшло, тому що у нього чорна паличка чарівна, а не жовта. Ну, хоча б похоже було би. О, Експелярмус, нагадав. Здається, треба буде добавки. Я так заскучився за українськомовним контентом, українським ютубом. Не представляєте, но заскучився. Приємні відчуття. Давно просто не знімав, заскучився за рідною мовою. Смачно. Ну, думаю, десятку поставлю. Діло в тому, що я ще на українській мові, ну, десь планував, ну, може, десь листопад місяць. Що на календарі у нас зараз? Грудень місяць. Ну, таке справи.
Ну, що поробиш? Зато вернувся. Так. Ой, не знаю, друзі, вспію я це з'їсти, не вспію. Ну, давайте. Ой, 10 хвилин. Ну, я не знаю, до 7 години. Коротше, я ще піду, зроблю собі чайочок і до вас вертаюся. Чи може підете зі мною? Ні, почекаєте. Чайочок, чайочок. Так. Треба цукру. Не знаю, ложечка, ложка. Тут. Ой, я не знаю, я зараз не встигну це все доїсти. Ну, треба було мені значно меншу пачку брати. Я просто взяв. Справа в тому, що я взяв саму найбільшу пачку в магазині. Та було там за 20 гривень, за 19 гривень, а я взяв саму найбільшу, бо я думаю, що я швиденько це з'їм. Бачите, дуже довго їсть. Ну, напевно, давайте ми пару штук лишимо батькам. Все-таки буде менше їсти. Значить, скільки ми штучок ми їм лишимо? Чотири. Ну, давайте попробуємо ці три штуки з'їсти. З'їмо, лишиться добре. Не з'їмо, не лишиться недобре. Українська мова. Вже знімаю українську мову, ти розповідаю про українську мову. Що українською щось це таке рідне, щось таке з дитинства. Коли ти рідною мовою в дитинстві розмовляєш, зараз тобі, ну, приємні відчуття, та, що приємно. Що ти тут знімав і повернувся. Давайте ще три штучки. Приємно ті, що розмовляли з дитинства українською, знімають на Ютубі. А я щось хотів попробувати російською. Ну, не вийшло. Українською мовою більше переглядів. А цікаво, якби я знімав українською мовою, то я би теж мав би 1000 підписників на Ютубі. Може би і мав. Бо 13 тисяч це точно з українського, з україномовного контенту. Я просто не знімав більше українською, знімав російською, бо тому що я думав, що я вже розкрутився. Розкрутив вже свій україномовний контент, що там 13 тисяч глянуло. І думав, що я розкрутив. Пішов розкручувати російський YouTube. І що? В результаті тільки 3 тисячі переглядів. Ну, мало що зробиш. А казав, що я швидко не вмію їсти. За ваше здоров'я. Ой. Скільки тут? Раз, два, три, чотири штуки. Ну, давайте хоча б, щоб ми ще ці штуки з'їли. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Парабам. Добре. Не думав, що наїмся. О! Смачно, але забагато. Але забагато. О. Ой, щось наївся там. Давайте. Раз, два, три.
Пам-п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 ам. Прикол. Тепер можна тут поставити. О, місце для збереження. Не можу багато їсти. О. Смачно, але забагато. Наче наступному разі треба буде думати, щоб не брати найбільшу пачку, а скільки я можу з'їсти за одне відео. Відео, так. Тому треба думати. Ну що ж. Раз, два, три, чотири. А, це поломані палички, так. Ну що ж, більше я, напевно, з'їсти і так не зможу, чи зможу. Ну добре, останнє. Це заради вас. Це все ми їм лишаємо. Остання паличка. Не знаю. Якщо вони відмовляться їсти, значить на наступний раз. Ну, значить, на наступний раз, можливо, ми ще з вами це з'їмо. Ну, скоріше всього, вони з'їдять все. Ось таким. Щось нагадує мені, якби це було в шоколаді, нагадало би Твікс. Твікс теж в шоколаді всередині. Ну, дуже похоже, лише то, що це дуже великий Твікс. Ні, ну це я вам казав, як це називається. Печиво вагове Тоня, кукурузна нутеліні. Нутеліні, типа нутелла, щось типа того. Добре, це їм віддаємо. Дуже дякую за перегляд. Зараз доїм і скажу далі. О, ось тут вчорашній, ну, Олаф, який ми вчора виграли. Вони так два красиво дивляться. Дуже солодко. Ну, в принципі, нормально, но чомусь я би хотів би поставити більше оцінку 9, чим 10. Тому що оце не ідеальне, розумієте? Їсти можна, смачне, но в міру. Дуже багато наїдатися, ну, не варто. Так як я наївся, так багато їсти його не варто. З'їв пару штук і досить. Багато, ну, не треба, так. Тому моя оцінка 9. Щось шоколаду дуже його забагато. Він дуже такий жирний виходить. І ну, не є ідеально смачний. Тому моя оцінка цьому блюду, цій їді, нутеліні, дев'ятка. Моя оцінка 9. Тому такі справи. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку і підписуйтеся на мій канал. І також можете написати інтересний коментар. Якщо він буде, ну, цікавий коментар, він попаде в наступне відео. Навіть якщо коментар російськомовний, він російськомовний теж попаде в наступне відео. Мене звати, як завжди, Деніс Френді. Всім дякую за перегляд. Всім пока! Побачимо завтра в новому відео. Всім пока! Тан-та-да-да-дан-та-да. Фу, я наївся. Всім пока!